якщо ми робимо центр в Україні, а можливо і взагалі чи в ближчій, чи однозначно далі перспективі в світі, ми маємо говорити про дуже якісний музей і про дійсно продукт довершений. Тому підхід мав бути комплексним і цілісним. І, власне, незважаючи на дрібніші завдання чи більші, мала би бути цілісна стратегія, яка починається з дуже детального SWOT-аналізу сильних слабких сторін, в тому числі, очевидно, у вас зараз і зміна керівництва, і взагалі переглянути, зокрема, звернути увагу на цільові аудиторії, хто реально приходить, звідки, як довідується і так далі, а хто не приходить і міг би приходити. І зробити аналіз найдетальніший, щоб знати, що ви вже маєте і досягнули, а що ще потрібно буде досягнути. І тоді перейтися просто по всіх пунктах, починаючи дійсно від концепції, чи це пам'ять і смуток, чи це смуток світлий, і про те, що ми все-таки пережили, і про те, що попри всі втрати і болі, люди залишалися людьми. І візія, як би мав виглядати музей за рік, за два, за п'ять, в ідеальному майбутньому, і розбити це на конкретні етапи. Тобто зараз ми говоримо, наприклад, що треба повернути, зробити його знову цілісним. Потім наступним етапом ми робимо якесь переосмислення. Там, в майбутньому ми взагалі щось розбудовуємо, розширюємо. І до того скласти план, чим детальніше би був аналіз і визнали свої сили, тим реалістичнішим він був. І для того, власне, звичайно, що команда музею буде двигуном і втіленням самого постійного проєкту. Але окремо ми маємо бути робоча група, яка буде працювати над ширше значно, ніж колектив музею. Яка буде працювати над концепцією, над реекспозицією, над усіма такими робочими питаннями музейними. І окремо вартує говорити про піклувальну раду, яка би дбала про те, про лобізм, про просування цієї ідеї в уряді, про фінансову підтримку, про пошук меценатів – це ще окреме питання, це ще окрема група людей, попри команду самого музею. Я би вважав, що потрібно думати про те, що дійсно є музей цей, але є ще інші музеї, і принаймні вартує якось формувати бачення державницьке. Музей тоталітаризму, музей Майдану, що з чого породило, як воно все в'яжеться і яку роль кожен з тих музеїв, що зараз в тому числі створюється, відіграє, як вони поєднуються. Щодо реекспозиції, однозначно, що вона має бути цілісна і група має бути працювати разом. Не спочатку науковці, потім художники, потім від початку для того, щоб вражати людей, щоб зачіпати, це все має бути цілісно і разом. І в експозиції мають бути і експонати, і ті технології, вони мають бути поєднані, не має бути чогось надміру, чогось замало. І дуже важливою є промоція і, власне, така політика наголосу, тому що і музей толерантності в Лос-Анджелесі, і музей Голокосту в Вашингтоні, в них, попри експозицію, є дуже велика робота, і не тільки з дітьми. Вони працюють із держслужбовцями, із полісменами, із військовими. Тобто, якщо ми говоримо про те, щоб це не повторилося, то, звичайно, починати треба з дітей, але не тільки з дітей. У них всі держслужбовці проходять там певні години, певне навчання, і цих програм набагато більше, ніж самого часу проведеного в музеї. І попри всі глобальні плани, я вважаю, що потрібно діяти і малими кроками, тобто щось потрібно робити вже, можливо, як експерименти, можливо, якісь маленькі кроки, але це дасть змогу і перевірити концепцію, і щось змінювати вже, думаючи про загальне, в загальному ритмі, але малими кроками і щодня потрошки.